Всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця» триває. Сьогодні в рамках акції учні 19-ї школи організували благодійний концерт. Окрім того, наразі проходить активна підготовка до фінального дня проведення акції. Про це та інше у наступному сюжеті. Учні 19-ї школи сьогодні виступали заради здоров'я новонароджених кременчужан. У рамках акції «Серце до серця» школярі організували благодійний концерт. В рамках цього мероприятия ми збираємо гроші. Любую суму може ученик принести і положити в скриньку і подивитися наш прекрасний концерт. Педагоги відзначають, благодійна акція виховує в дітях доброту і співчуття. Тому освітяни активно підтримують своїх учнів у проведенні благодійних заходів. Приобщаясь к этой акции, каждый ребенок понимает, что любовь и доброта действительно спасут мир. Мы с этим согласны, и взрослые, и дети, поэтому мы с удовольствием участвуем в этой акции и с удовольствием принимаем участие в добрых делах. Організатори наголошують, офіси акції «Серце до серця» діють також і в інших навчальних закладах міста. Кожен офіс проводить певні заходи, збирає кошти в свій спосіб. Зараз ми були на концерті, бо у нас також в рамках акції в різних навчальних закладах фотосесії, ярмарки і цікаві різноманітні флешмоби. Ми щиро вдячні адміністраціям навчальних закладів, всіх без винятку навчальних закладів нашого міста і департаменту освіти. І, звісно, особисто міському голові Віталію Олексійовичу Малецькому за підтримку, допомогу і особистий приклад. Нагадаємо, кременчужани протягом 9 років беруть участь у всеукраїнській благодійній акції «Серце до серця». Усі зібрані в рамках акції кошти йдуть на придбання медичного обладнання для лікувальних закладів. Кожного року нам вдається збирати все більшу і більшу суму коштів, і вже кілька років поспіль ми отримуємо першість в Україні за співвідношенням суми зібраних коштів на одного мешканця міста. Тобто кременчужани є одним із найбільш щедрих людей, які жертвують свої кошти на рахунок акції «Серце до серця». Завтра з 8 до 4 в офісі молодіжного парламенту, де розміщений центральний офіс акції, буде проходити збір скриньок, які були надані навчальні заклади, установи і підприємства міста. Друга сума буде відома у нас буквально в суботу. І ще з понеділка ми зберемо скриньки по магазинам міста. 24 квітня волонтери молодіжного парламенту останній день збиратимуть кошти. Окрім того, у фінальний день акції на кременчужан чекає ряд цікавих благодійних заходів, що відбудуться на площі Перемоги та у Придніпровському парку. Серед них виставка автомобілів «Крас», велопробіг, флешмоб «Живе серце», ярмарка виробів майстрів ручної роботи, фотосесія. Дітлахів розважатимуть ростові ляльки та аніматори. Окрім того, відбудеться концертна програма за участю юних талановитих кременчужан. Нагадаємо, цього року за виручені кошти кременчужани придбають медичне обладнання для міського пологового будинку.